привіт! Канал Legendary Balls. Я Ігор Мартиненко в Києві, в столиці України, біля НСК Олімпійського, головної арени нашої країни, разом з Валерієм Васильовичем Лобановським тут. І Валерієм Васильовичем Лобановським також тут. І ще й зустрів чудову людину Вадима Шешича. Вадим, привіт. Привіт. Український шоумен, продюсер, телеведучий, якого також багато українців знають як одного з фронтменів свого часу українського Comedy Club. І це ж правда, що саме Вадим Шешич був у штаті Южна Панкота? Я думаю, зараз привітом із Крима. З привітом із Крима. Із українського Криму, звісно ж. Безусловно. Ну що, тільки зараз так. Можемо зайти в Кутовий, да, показати ці чуми? Давай зайдемо в Кутовий, це дуже файне місце. Тим більше, що сьогодні в Кутовому благодійна гра «У що, де, коли». Такий футбольний квіз, і також всі можуть робити свої внески. Так, подивіться лише, скільки тут стикерів. Здесь все. Никита, Стас, Турбо, Дюша Метелкин. Все здесь. Все свої. Так, і саме тут сьогодні збирають кошти на підтримку всіх ультрас і Динамо Києва, не лише українських, які боронять нашу країну в лавах ЗСУ. Тут завжди дуже-дуже атмосферно. І Вадим Шешич тут не тільки постійно присутній дуже часто, але ще й з перших днів повномасштабної російсько-української війни з 24 лютого. Тут, і це не секрет, був ще й штаб так, допомоги. Так. Якщо Андрій захоче сказати, бо він возглавляв цей штаб. Ну ось так, супергерої, вони як завжди скромні і ховають свої плащі. Як взагалі ось навіть Кутовий перетворився фактично на волонтерський хаб навіть не з перших днів, а з перших годин війни? З перших годин, так, з перших годин. Готували їжу, вперше, ну, по-перше, що робили? Готували їжу для наших воїнів, для блокпостів і так далі. А далі почали приходити гуманітарні допомоги від «Ультрас Реал Мадрид», від «Ультрас Франкфурта», від «Ультрас», ну, зі всієї Європи. «Жальгіріс», який «Жальгіріс», дуже активний, да, литовський. Да. Дуже багато. Тут краще, ніж я, мабуть, хлопці скажуть, які це приймали, я тільки допомагав. Тут ми сортирували. Вот. Почему я засмеялся? Потому что канал у меня сейчас «Сортировка мусора». Підписуйтесь на канал Вадима Шешича «Сортировка мусора», да, де він там спілкується просто прямо навіть з расистами, з ватою. Вагнеровцев поймав двох. Нормально. Они... В прямому і в переносному. Да, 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 да. В общем, смысл-то в другом, что... Что я хотел сказать, что вот бар «Кутовый» — это был штаб, да, и, ну, такой, который работал, все это получалось, мы здесь все помогали, всех как бы собрались. Кто-то, очень много болельщиков, фанатов «Динамо» на войне воюет, а кто-то должен тыл, как бы в тылу быть и помогать. Поэтому, и вот, до речи, про наше мероприятие. Вот что, где, когда. Сегодня оно прошло, мне кажется, очень классно. Мы теж долучилися до гри за ініціативи Віталія Соколовського, який знімає зараз весь процес. Це була його ідея. Наша команда має найкрутішу назву. Касети Блохіна, бачите, навіть патчі у нас є особливі. І більше того, у нас... Касети, що таке? Вам не подобається слово патч, Віталій? Патч, так, да, патч це оце. А це логотип. Так це і є патч. Це не патч. Є патч. Ну, патч це... А ви його спробуйте наклеїти. Патч це на пес, а це аддон. Коротше, це наші патчі як нашивки, а не те, для чого їх може використовувати ще сьогодні Віталій. Більше того, у нас є касети, ось такі симпатичні. Який там матч? Динамо Францварос? Там, ні. Там Динамо Баварія 2-0. Там, де Блохін б'ятьох баварців. Тому це його касети. Так, ще у нас є дуже потужні гравці. Олексій і Олександр. Вони теж готові розривати. І дуже скоро будемо починати, тому поїхали. Шановна команда і всі гравці,
Ну, передусім, давайте ми подякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу зараз. Можна сказати, що на 70-й хвилині матч призупинявся, а вболівальники мали змогу в цей час поаплодувати. На честь кого була зроблена дана акція? Час. Я думаю, чому 70 років правління Єлизаветі на престолі Великої Британії. Звичайно, англійська прем'єр-ліга малася на увазі. Насправді сьогодні ми тут зібралися з дуже важливого приводу, благодійного, і наскільки важливі подібні тусовки. І я зараз кажу не тільки про спорт, але й взагалі про життя Києва, України і те, як ми можемо і наших вояків підтримувати, так, ну і самих себе, напевно. Це дуже важливо зараз, коли у нас війна, це дуже допомагає зібрати якісь кошти для ЗСУ, для наших братів. Це наші друзі, які пішли воювати, боронити країну. І от, наприклад, в Кутовому проходять такі заходи, є турнір шахів. Серед фанатів «Динамо» є. Сьогодні була що де коли. Ну, ви бачили, я вітаю тебе особисто. Майже перше місце. Скільки вам там? Два? Не хватило, по-моєму. Три. Да, перше місце. Ну, я поздравляю вас со вторым местом. Это, тем более, это дебют, я так понимаю, да? Да. Ми дебютну нашу гру одразу посіли сьогодні друге місце. Ми пишаємось. Вадим сьогодні як гуру, як професор клубу, так? Він сьогодні не брав участь. Так. Да. Ну, я тут сидел, взял практически все вопросы. Я тоже занял второе место, потому что я не все взял эти вопросы. Очень сложные на самом деле были. И вы молодцы. От кассеты Блохина называется ваша команда. Кассеты Блохина. Якби ми Вадима взяли до своей команды, то у нас было бы первое место, и мы 30 с 30 відвели. Я так понимаю, откуда название ваше появилось? Потому что есть блокноты Лобановского, и тут кассеты Блохина. А був один момент, коли Блохін, здається, 2013 рік, Блохін ще тренував «Динамо Київ», я в нього на прес-конференції запитав, як будуть готуватися до швейцарського туну. І він, відповідаючи мені, це стало мемом загальновідомим, ну, ніхто не знає, що саме я питав, але всі знають, він давай відповідати, що зараз Баль, покійний, на жаль, легенда «Динамо», помічник Блохіна і вихованець Лобановського, сказав Блохін, що Баль зараз касети готує, і, в принципі, з того часу він ще згадував кілька разів про касети, і так і з'явилася ця назва. Ну, ви молодці, ви круті, на самом деле. Вперше поучаствовать і сразу зайняти второе місце, а було багато команд же, да? Так, серед 15 команд, я з цього приводу хочу... А от ще, легенда. Ваша команда, покажи свою команду. Засилаю, так. Віталій Соколовський. Так, легенди Блохіна, вже можна сказати. Касети або смерть. Так, касети, це, власне, ідея. Там ще Олександр якийсь сховався, тому що це обличчя НАТО відомо, щоб його демонструвати. За кар'єру він грав за 10 клубів. Їхня кількість почала зростати після вересня 2012 року. Нещодавно в інтерв'ю одному ютуб-каналу він зізнався, що планує написати книгу і оголосив конкурс серед підписників каналу на назву книги. Переміг варіант – людина, яку пародіював президент. Назвіть цього футболіста. Увага, правильна відповідь. Пожалуйста. Так, це він. Легенда! Так, я думаю, я зрозуміло. В 11-му році програма «Вечірній квартал» була породжена розмовою Мілецького з тренером матчу. Тренером після матчу збірної Артема зіграв Володимир Зеленський. Камон!
пилих квасу за касети Блохіна. Так, усі так погоджуються з цим, що якщо оголошується повітряна тривога в Києві, ми продовжуємо грати. Ми вважаємо, що цей заклад безпечний, да, є, знаходимося на підвальному приміщенні з товстими стінами і так далі. Чи могли знати легендарні жуки, що їхній хід про кольорове судно стане прізвиськом команди на той момент з 3-го дивізіону України з півдня Європи? З 2002 року ця команда є стабільним учасником європейських клубних турнірів і тричі вже доплила до півфіналів Єврокубку. А нещодавно і до міжнародного трофею на звіт команду. Яхта Победа! До строкової відповіді пішли. Рішення прийнято. Отже, правильна відповідь, Михайло. Ліга Європи УЄФА 21-го року, зазвичай це Yellow Submarine, жовта субмарина. Касети Блохіна. Да, і так далі. Ну, насправді, і наші призові місця. Друге і третє місце поділили, так як вийшло, поділили з результатом 25 балів команди Касети Блохіна і команди Дегоцька. За цим столом. І переможці нашої сьогоднішньої гри, ну, фактично, з розмежницьким результатом 28 балів на 3 бали, вони випередили всіх. Я зайду до них, тобто команда «Вільні агенти». 28 балів. Лише дві неправильні відповіді. Отже, команда «Вільні агенти». Друге місце! Касети! Але ну лише чудова атмосфера і приємно проведений час, коли можна подивитися хокей, поболювати за київський «Сокіл». Але місія – зібрані кошти на підтримку «Ультрас», які воюють в лавах Збройних сил України. Сьогодні нам ще й випала честь познайомитись з Декстером. Легендарна особистість не тільки для руху фанатів-болівальників «Динамо Києва», але й, не побоюсь цього слова, в Україні також в Європі шанована особистість. Не треба перебільшувати, просто по факту. І так само мені дуже приємно, не тільки як там журналісту, так, а як киянину, як вболівальнику «Динамо Київ», що в нас є таке місце, яке шанують не тільки фанати «Динамо Київ». Як вдалося взагалі втілити цю мрію, про що, ну, напевно, ще наші батьки і дядечки мріяли, теж не побоюсь цього слова, там з десятки років до цього. Як вдалося? Так. Це чисто випадковість, насправді. Це дуже цікава історія і, ну, по факту, це просто от... Я ніколи про це не задумувався, я ніколи не планував відкривати паб так, щоб заздалегідь. Це просто сталося от в один день. Ми з друзями просто поспілкувались, що от було б непогано мати якесь своє місце. І от в один день все так клалося, що ми прийшли сюди, і тут це приміщення, і ми такі, ну, починаємо. І реально, я розумію, що зараз два роки ми цим пабом займаємося, у нас і корона, локдауни, війна, зараз починаються ще ці відключення електрики. Тобто ми пережили от просто все, що можна пережити в ці часи. Але у нас не було підготовки. Якби ми до цього готувалися заздалегідь, якби ми там якийсь резервний фонд собі готували, якийсь, ну от просто це все починалося в один день. Робимо паб, робимо. Ми починаємо завтра. От якось воно так сталося. І я сподіваюся, що ці хороші часи настануть, але ми тримаємося на плаву. От сьогодні було дуже багато людей. І я так бачу, що всі задоволені тим, що відбувається. На футбольному полі зараз не дуже задоволені тим, що відбувається, але зараз... Це не головне поле. Зараз це не головне. Насправді головне, щоб все на фронті було так, як нам треба. І щоб всі
наші хлопці поверталися. Власне, ось ви сказали, що не можна бути готовим до усього, так само, як і українці, тим більше патріоти, ультрас, вони розуміли, що може бути ескалація агресії від нашого ворога, але що це буде саме настільки, напевно, все одно ми не очікували, але з перших годин війни ПАП «Кутовий» перетворився на фактично такий гуманітарний хаб, який дуже сильно активно допомагав. Ну, по факту у нас якби і вибору іншого не було, бо дуже багато хлопців з фанатського руху пішли воювати, і хто їх буде забезпечувати? Звичайно ж, люди з фанатського руху. Де вони це будуть робити? Ну, якби теж варіантів не дуже багато було. Відповідно, ми просто робили те, що у нас виходить робити найкраще на даний момент. Ну і тому я тільки можу подякувати, як і всі болівальники, хто сьогодні долучився, і за подібні вечори. Наскільки взагалі це важливо? І підтримувати тих, хто працює в тилу, і, звичайно, збирати якісь кошти, якусь допомогу героям, які на передовій. Розумієте, зараз починається от знову така історія, коли у людей пам'ять, як у рибки Гуфа, вони забувають те, що було буквально півроку тому під Києвом. Вони вже спокійно собі ходять в ресторани, в магазини, вони вже менше спілкуються з тими, хто на фронті, це вже десь далеко. І тому от саме ті люди, які розуміють, що ну, справді не можна зупинятись, не можна там зменшувати допомогу, не можна якось переставати цим займатись, от на цих людях багато чого тримається. Відповідно, ми зі свого боку, чим можемо, тим якби і підживлюємо. Сьогодні, там скільки 15 команд було, зібрали 12 тисяч. Це, з одного боку, це невеликі гроші, а з іншого боку, люди прийшли, відпочили, зробили свій вклад. У них, як мінімум, є якесь відчуття, що вони не просто десь посиділи, а вони зробили корисну справу. Ці речі підуть там на якісь генератори, на якийсь теплий одяг для хлопців. І вони розуміють, що це не просто якісь там умовні, якісь аморфні. Ну, вони розуміють конкретних людей, кому це піде. Вони з ними з усіма знайомі. Вони просто розуміють, що хлопці з фанатського руху всі кошти отримують саме на ті потреби, які треба. Ми не часто робимо якісь публічні звіти, просто тому, що всі з усіма спілкуються. І всі прекрасно розуміють, що було куплено, коли було куплено. Просто це не гуляє там. Не афішується, тому що... В відкритому доступі, просто тому, що люди всі між собою спілкуються, вони розуміють, хто кому скільки машин переслав, і всі цю інформацію знають. Всі знають і довіряють головне одне одному. Публікувати це на загал, ну, можливо, це і є необхідність, але ми просто якось не встигаємо ще заморочуватися цими детальними звітами, ми просто... Прийшли кошти, прийшов запит, взяли, організували, передали і все. Тобто, ну, часто навіть буває таке, що немає там якихось фотозвітів, бо ми чітко розуміємо, як і де вона буде використовувати. Команда касети «Блохіна» сьогодні дебютувала і одразу друге місце з 15, що надзвичайно вдалий результат, але це не головний здобуток, а головний здобуток, що лише за рахунок внесків команд вдалося зібрати 12 тисяч гривень на підтримку ультрас-фанатів, які воюють в лавах Збройних сил України. Тому я хочу тільки всіх мотивувати, підтримати Збройні сили України. Нам є кому дякувати, тому що Україна є, що Україна була, але також головне, що Україна буде. Тому також чекаю на ваші коментарі. Ставте, як завжди, лайки, підписуйтесь на канал Legendary Balls. А я, Ігор Мартиненко, вам тільки дякую. І, звичайно ж, Україна, як завжди, перемагай!